Російський фрегат «Адмірал Макаров» горить біля острова Зміїний. Пишуть про це ЗМІ. Причиною пожежі на кораблі могли бути українські ракети «Нептун». Із тимчасово окупованого українського Криму, вочевидь, для допомоги потерпілим у результаті вибуху морякам вийшли кілька рятувальних суден. Достеменної інформації щодо причини вибуху на судні немає. Російські війська готуються піти у наступ у Луганській області вже найближчими днями. Про це в ефірі всеукраїнського телемарафону заявив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Каже, нині ж окупанти обстрілюють усю територію області. В регіоні небезпечно. Також він закликав не вірити фейкам, Попасну ж окупанти повністю не захопили. Токерів. Не буду казати, що не важко нашим хлопцям, дуже важко. Але тримаються, є якісь, можливо, локальні успіхи в орків, тому що вони просто знищують все на своєму шляху, тому там просто нема за що іноді зачепитись, але давайте так, треба виграти всю війну, а не локально десь святкувати перемогу в одному населеному пункті. Навіть якщо наші десь зміщуються, то все одно, врешті-решт, перемога буде за нами. Артилеристи Миколаївської бригади десантно-штурмових військ завдали удару по позиціях російських військ, позбавивши їх боєприпасів. Відповідні кадри, зняті розвідувальним дроном, опублікувало у п'ятницю Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зокрема, українські захисники ліквідували вантажний автомобіль «Урал» із боєкомплектом та бліндаж російських окупантів. Росія має намір оголосити Україні повноцінну війну. Для цього обрали символічну дату – 9 травня. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, Україна у будь-якому випадку буде боротися до повної перемоги над окупантом. За даними партнерських спецслужб, Росія має такі наміри 9 травня оголосити повноцінну війну. Тобто такі розмови, ми розуміємо, що є, такі можливості обговорюються в вищому політичному керівництві, за даними, ще раз повторю, партнерських спецслужб. Чи відбудеться це, будемо бачити. Але якщо це відбудеться, це буде ще раз підтвердженням того, що Росія оголосила війну цивілізованому демократичному світу, демократичним цінностям. Міністри внутрішніх справ Польщі та країн Балтії відвідали Гостомель на Київщині. В аеропорту Антонов підписали спільну декларацію щодо взаємодії та допомоги Україні із подолання наслідків російської воєнної агресії. Декларація передбачає взаємодію правоохоронних відомств 5 країн у ряді питань системи Міністерства внутрішніх справ. Міністри оглянули наслідки руйнування Гостомельського литовища, знищену «Мрію», найбільший літак у світі, поспілкувалися із бійцями Нацгвардії, які у перший же день російської агресії відбивали ворожий напад. Важная процедура, которой мы занимаемся уже длительное время, больше месяца. Что касается Киевской области, это сбор доказательной базы, которая потом будет использована в судах разных инстанций, как украинских, так и международных. В 21 веке это кощунство и это дикость проводить боевые действия в Европе, да вообще в мире. Наша команда приехала из 7 человек. Они будут работать на местах происшествия, они будут собирать улики. И, в общем-то, работая вместе, мы будем это дело готовить к отправлению в суд. Зону відчуження відвідали українські поліцейські разом із польськими активістами. В 11 будинків із самоселами Чорнобильської зони передали продукти харчування та інші необхідні для життя речі. Таку допомогу правоохоронці передають у зону відчуження вже 5-й рік поспіль. Не залишили громадян без підтримки і після деокупації території.
Відбувся черговий обмін полоненими між Україною та Росією. Повернули 41 людину, серед них 11 жінок. Додому повертаються 28 військових і 13 цивільних, повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. В СБУ заявили, що від початку повномасштабної російської війни проти України було проведено 9 обмінів полоненими. 324 людини повернулися до України.